25-річному Андрієві Вовнянку раптово стало зле на точці села Кремінна Городоцького району. Хлопець втратив свідомість. Лікарка центру екстремальної медичної допомоги констатувала його смерть, повідомили родичі. Прибігаємо ми туди, в Кремінну, стоїть лікарка, ну, на дворі. Я підбігаю, кажу, де Андрій? Вона вон показує на машину, ніби я побігла в машину дивитися. Але розвертаю голову, Андрій лежить посеред того ангару. Накритий, все, ми підбігли до нього. Вона каже, все, він мертвий, він не лізти до нього. І родичі, котрі тут же прибули на тік, і свідки того, що Андрію стало зле, один голос запевняють. Лікар швидкої не надала пацієнту ніякої допомоги перед тим, як констатувати його смерть. Ми приїхали сюди, на тік, заїхала скоро от до цього місця. І я з врачихою і медсестрою зайшли ми в склад. Зайшли в склад, але вона каже, що він уже мертвий, бо він синій і мухи обсіли. Тільки як зайшла, це вона сказала. Синій, може, і його можна було добре не роздивитися, бо там і по рухах був, і темно було. Питаю, що зробилося, що ти ж здорова дитина. Не підходьте до нього, він мертвий, каже та врачиха. Я кажу, він мертвий, він здоровий. Він вас, напевно, чимось хворів. Яка нічим, він в мене не хворів, здоровий, здоровісечки. Кардіограма сказала, що в неї апарат не писав. Нині рідні запевняють, всі їхні намагання заставити лікаря надати бодай якусь медичну допомогу закінчувалися однією і тією ж фразою. Я кажу, а що ви йому нічого не робите? Нічого йому робити, подивіться, він мертвий, в нього зрачки розширені. Лікарка наказала викликати поліцію. Згодом поїхала, так і не дочекавшись правоохоронців, запевняють рідні Андрія. Коли сват відійшов, ну це ж моя рідна дитина так само, він очі в нього були відкриті. Я до нього, Андрюш, і думаю, ну вже що тут вже, по-любому треба комусь це зробити. Я йому очі закрив, і в той момент очі відкрились назад. Я просто був в ужасі. Власним автомобілем рідні відвезли Андрія до моргу. Коли ми дорогою їхали, в Андрія отут судини, мені показалося, що він дихає. І я отут, ми під'їхали сюди, я почала дзвонити на швидку і кажу, біжіть, бо дитина жива. Та сама лікарка, котра 2 години тому констатувала смерть, наказала вести пацієнта до реанімації. Як прибігла оця сама Слабіцька і медсестра, і почали підключати йому кардіограму. І кардіограма серця оказалася, що запікала і почала йти. От. І вона кричить, оця Слабіцька кричить, швидко в реанімацію. Почали в реанімації робити кардіограму, кардіограма пішла. Нас бігом всіх вигнали, але десь через 2-3 минути сказали, що все, нічого не буде. Сама Світлана Слабіцька, лікар екстреної допомоги, котра тоді виїжджала на виклик, не приховує. Того дня медичної допомоги пацієнтові не надавала. І для цього, запевняє, були причини. З моменту, як ми приїхали, реанімаційних заходів до того часу ніхто не проводив. На що ви його забрали в реанімацію тоді? Через те, що я просто не розуміла цих всіх. Ви не розуміли? Дід Андрія працює водієм у тому самому центрі екстреної медицини катастроф. Щоправда, на той виклик чоловік не виїжджав. Каже, Світлана Слабіцька просила у нього пробачення. Світлана Дмитрівна Слабіцька. Вона просила, мабуть, на другий день чи на третій день. В коридорі прямо прийшла, плаче переді мною, так і так, пробач, Боліславич, пробач. Він, нічого я йому не могла допомогти. Ви не переживайте, не думайте, на колінах стоїть, плаче. Ну, я, коли ми приїхали, то він вже був, каже, мертвий. Та вибачень замало для рідних Андрія Вовнянку. Без батька росте донька. Нині Вероніці виповнилось 10 місяців. Щодо ненадання лікаря медичної допомоги, то жодних розслідувань з цього приводу не проводилось, бо не було ніяких звернень. Але тепер, коли дещо вляглися емоції, мати Андрія вимагає покарання для лікаря. Я ще до сих пор сумнівалася, думала, жалко людина, може вона не винувата, а зараз бачу, що вона дійсно нічого не робила. Що вона заслужила, хаїна кажуть, бо вона таки винувата.